Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про роботу комунального підприємства «Луцькводоканал», яке продовжує вдосконалюватись, аби ми із вами отримували якісну питну воду. Детальніше про проект, який є спільним із Європейським банком, мені розповість перший заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроц. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Радий вас бачити. Ось днями, власне, лучани були свідком того, що із попередженням було зупинене водопостачання на один день, тому що замінювали клапан один із на труб. Запірну арматуру. От, ну, ви краще розумієтесь і спеціалізуєтесь у цій темі. І ось, власне, виникло питання взагалі про перспективи цього проекту, тому що раніше говорили лише про реконструкцію очисних споруд для того, аби їх осучаснити, адже вони, наскільки мені відомо, були побудовані ще в 70-х роках. Початок 70-х. Майже не модернізувалися, а нині ми говоримо і про те, що безпосередньо водопостачання теж буде осучаснюватися. Розкажіть про цю частинку ремонту, яка відбувалася днями. Одним з елементів проєкту цього реконструкції муніципальної інфраструктури за сприяння Європейського інвестиційного банку в місті Луцьку це передбачається заміна ділянок магістральних водогонів. Двох ділянок. Одна ділянка – це по місту Луцьку, це район вулиць Дубнівської, Карпенка, Карого до Портсіті, і одна ділянка сирого водогону для Гнідавської станції водопідготовки в межах населеного пункту села Рованця, яке близьке біля міста Луцька, якраз де зосереджені всі наші основні свердловини. У цих дві ділянки не те, що планується, а буде замінено, оскільки станом на сьогоднішній день в нас вже є підписана угода із банком, із структурами державними, які є учасниками цього проєкту. Це Міністерство регіонального розвитку, Міністерство фінансів, Національна комісія, Луцька міська рада як гарант цього кредиту. І ми, КП «Луцькводоканал», як кінцевий бенефіціар, тобто вже підписаний цей договір. Фактично ми вже готуємо документи для того, щоб подати їх в банк на отримання перших траншів цієї кредитної угоди. І саме якраз от по етапу цього заміни реконструкції водогонів по місті Луцьку, у нас вже фактично проведений тендер, зроблена його оцінка, складений звіт, і звіт про проведену цю процедуру з визначеним переможцем вже направлений в банк на його акцепцію, для того, щоб ми могли вже повідомити переможця даної процедури і перейти до процесу укладення з ним договору і відповідно вже розпочати після укладення договору, розпочати цю роботу, проєктування, будівництво і ведення його в експлуатацію. В нас є фотографії ось цих останніх робіт, які проводилися безпосередньо, ремонтні бригади їх робили. Це лише частинка, ну от мінімальна, наскільки я розумію, це лише початок цих робіт. Це фактично ми з свого боку зробили певні заходи технічні, підготовчі для можливості реалізації цього от великого проєкту. Це от саме вчора ми проводили заміну запірної арматури в районі Дубнівського нашого водозабору, замінили застарілу, ну, на фотографіях дуже добре видно, синя – це нова засувка, а от ці отакі ржаві – це старі, які були встановлені вже давно. Тобто ми заміняли запірну арматуру для того, щоб можна було, вже вступивши в процес виконання робіт, мати можливість переключення потоків води, виведення ділянок водопроводів таким чином, щоб це мінімально торкалося інтересів наших споживачів, щоб споживачі максимально залишалися з водопостачання. Тому що всі ми розуміємо, що замінити оцю от ділянку від Дубнівської вулиці до Карпенко-Карого – це приблизно 3 кілометри. Тобто це робота не одного дня, так як в нас було вчора, а це робота на місяці, оскільки роботи будуть проводитися в межах проїжджих територій, в межах тротуарів, залізнична колія, тобто такі доволі ускладнені умови виконання робіт, насичені підземними іншими комунікаціями, тому це робота, яка буде тягнутися 3-4, а може навіть до півроку часу. В цей час люди будуть забезпечені водою? Чому ми це, власне, і проводили оці от вчора роботи по заміні арматури? Для того, щоб ми могли перенаправити потоки, збалансувати свою систему, щоб у нас був рівний тиск, щоб всі споживачі були з водою. От ми проводили ці от технічні
технічні свої заходи свого боку, щоб бути готовим в будь-який момент приступити до виконання робіт по заміні самих же водогонів. Якість води. Українці часто про це згадують, і волиняни, і лучани, зокрема. А це, звісно, суб'єктивно, кожен оцінює по-своєму. Чи вплине це, можливо, на те, що вода буде менш ржавою, якщо будуть нові труби? Звичайно, абсолютно правильне твердження, оскільки труби, які от зараз на сьогоднішній день у нас експлуатуються, переважна їхня кількість – це труби виготовлені стальні, метал, тобто матеріал, який, в принципі, при контакті вода, повітря, має здатність до корозування, до певних тих ерозійних процесів, і як елементи цієї корозії, вони попадають в воду, ну, і відповідно до наших споживачів. Замінивши на труби з нових матеріалів, тобто з поліпропілену, ми виключаємо цей фактор, і, звичайно, при якихось там, скажімо, аварійних процесах, коли ми зупиняємо водогони, потім починаємо відновлювати водопостачання, от саме в ці моменти люди найбільше можуть скаржитися про те, що є от такий от негативний момент в наданні нами послуги, що це ж поки певні... вода не протече. Так, поки не поки вона не, ну, поки труби не промиються, поки вона не збіже, це не є там такий тривалий час, там максимум до години часу в якихось, може, віддалених точках, таких тупікових, де немає такого постійної циркуляції води, це може такий от ефект спостерігатися. Тому от заміна оцих от водогонів, цих труб, вона, звичайно, покращить ситуацію з якістю самої питної води. Ви кажете про 6 кілометрів магістральних водоводів, які водогонів, які будуть замінені в 2023 році. Ну, можливо, якщо частково щось, якийсь елемент перейде в нас на 2024 рік, але з певністю можна сказати те, що до середини 2024 року якраз от цей етап заміни цих двох водогонів, які я сказав попередньо, по програмі Європейського інвестиційного банку будуть однозначно закінчені. Як далі будете, можливо, працювати в цьому напрямку заміни труб? Адже це магістральні, які основні є труби, але від них, звісно, відходять вже другорядні. Інші, які там до житлових будинків, до кварталів. Звичайно, це, ну, ми не чекаємо, що вирішимо всі проблеми за рахунок оцих от інвестиційних коштів з банку. Підприємство проводить постійну роботу по заміні якихось аварійних ділянок чи заміні там проблемних ділянок, де ми не можемо вступитись, оскільки там місто забудовується, вже десь якісь наші мережі могли попасти там на приватні території, ускладнюється їхня експлуатація, то такі роботи ми проводимо постійно, і один з елементів, за рахунок яких ми проводимо такі роботи, це є наша інвестиційна програма. Якщо говорити за 2023 рік, то на 2023 рік у нас заплановано, окрім оцих 6 кілометрів за кошти Європейського банку, провести заміну порядка 1,2 кілометра так само магістральних водогонів, так само діаметром 600, коштами нашої інвестиційної програми. Тобто це та частинка коштів, які сплачують люди там в тарифі. Окрім... Тобто з бюджету комунального підприємства? Ну, фактично, з коштів, які сплатять споживачі за надані їм послуги. Тобто це як елемент нашої тарифної складової. Якщо сплатять вчасно? Ну, скажімо, не є там настільки на сьогоднішній день проблема платежів. Ми тримаємо рівень розрахунків майже 95%, тобто, яке дозволяє, в принципі, нормально функціонувати підприємство. Це позитивна цифра. Так. Якщо продовжити далі, що стосується заміни труб, то окрім оцих таких магістральних, так як ви правильно сказали, потребують ж і заміни труби меншого діаметру для кварталів житлової забудови, для живлення, заживлення будинків, то в 2023 році ми плануємо замінити менших діаметрів труб на довжину приблизно там до 400 кілометрів за рік. Оцей. Ну, окрім, це те, що інвестиційна програма, але в процесі життя, ну, воно ж не стоїть на місці, і, звичайно, нам приходиться замінювати труби такі аварійні, вже от сталася аварія, і все, іншого варіанту немає, необхідно замінити, то от в рік ми таких труб міняємо ще так само десь до 0,5 кілометра. Тобто ця робота проводиться постійно, незалежно від того, чи є в нас якісь кредитні кошти, чи ні. Тобто підприємство з тарифних своїх складових намагається постійно утримувати ці мережі в якомусь справному стані. І якщо вже говорити про основну частину ось цієї співпраці з Європейським інвестиційним банком, це саме очисні споруди. Так. На якій стадії їх реконструкція, що вже вдалося зробити на цей момент? Ну,
хотілося б, звичайно, більшого, але, на жаль, на сьогоднішній день фактично ми вже виходимо до формування тендерної документації для того, щоб оголосити торги, оскільки сам проект він є такий проблемний в своїй реалізації, споруди є діючі, існуючі, вони працюють, і сам процес реконструкції цих очисних споруд необхідно спланувати, спрогнозувати, виконати так, щоб не допустити зупинки діючого нашого об'єкту очисних споруд. А враховуючи те, що у нас відбувається реконструкція, то порядка 50% споруд і обладнання, які є на сьогоднішній день на наших очисних спорудах, воно не буде з нуля будуватися, нове будуватися, а буде відновлюватися нормальний працездатний стан існуючого обладнання і існуючих споруд. Тільки там порядка 30-40% нашої технологічної схеми буде будуватися заново. Тому от ці такі певні моменти, вони впливають на те, щоб скласти цю тендерну документацію. Мало того, цю тендерну документацію треба узгодити і з самим Європейським банком, тому що кредитор, який буде видавати кошти, він хоче розуміти, куди ці кошти будуть йти, і довести банку про те, що необхідно саме зробити в такому об'ємі, в такій кількості от цю реконструкцію, трошки важкувато, ну, але я так надіюся, що десь, напевно, за місяць часу вже ми зможемо оголосити процедуру торгів, провести їх і визначити переможця і працювати. Цей етап, він по своєму часу у нас так, по наших розрахунках і тих, що розрахунки, які проводили консультанти, які з нами працюють від банку, він нас займе від 3 до 4,5 років. Це безпосередньо реконструкція, так, вже від початку? Так, від початку, від проєктування, від узгодження і до самих же робіт з реконструкції, ведення в їх експлуатацію. І окрім того, в нас ще по самому договору з підрядником буде рік часу гарантій, тобто, що вони будуть гарантувати, буде якраз проходити процес налагодження самого технологічного ланцюжка, для того, щоб вийти на параметри стічної води, яку ми будемо вже повертати в річку Стир, щоб вона відповідала тим всім нормам не тільки європейським, а і нашим українським. Дуже важливе питання, в принципі, пояснити громадянам, чому очисні споруди є в пріоритеті, наприклад, над водопостачанням. Тому що люди, коли користуються послугами Луцького водоканалу, в першу чергу орієнтуються на те, що з крану тече чиста вода. Так. Чому все ж таки очисні споруди важливіші в даній реконструкції не лише для громадян, а й для природи? Ну, тут виключно тільки екологічний аспект. І треба розуміти ту ситуацію, що якби сталася така прикрість, що очисні споруди зупинилися, то, відповідно, ми були б змушені зупинити водопостачання. Тому що воду не було б куди відводити. І очисні споруди – це один з таких важливих елементів для функціонування міста. Тому що, ну, воду можна подати, але куди відвести вже стічну воду, що з нею зробити, як її очистити. Оцей процес є набагато складнішим. Тому очисні споруди доволі важливий такий об'єкт, і до нього треба приділити максимум уваги. І якщо ми говоримо за водопостачання, ну, що формується водопостачання? Свердловина, трубопровід. Два таких простих елементи. А очистка води, ну, це набагато складніший процес. Неможливо там локально десь зробити якісь такі от очисні споруди невеличкі, щоб десь скидати ту воду і так далі. Тобто тут треба більш масштабно ці питання вирішувати. А безпосередньо щодо очищення, в чому мета? Довести сам хімічний склад до якихось європейських стандартів? Не тільки європейських, а й наших українських. Тому що українські стандарти до якості стічної води, яка вже повинна потрапити на вторинну використання, в басейні річкові, в основному це здійснюється, вона повинна відповідати певним характеристикам. Як по своєму хімічному, так і фізичному властивостям. Ми з вами перед ефіром говорили про те, що європейські стандарти навіть мають менше показників для аналізу, ніж українські, навіть відносно води, яка постачається безпосередньо громадянам. Фактично, на сьогоднішній день законодавство України, воно є більш жорстким в частині оцих от екологічних вимог до стічної води, до питної води. Ми маємо більше параметрів для контролю, і ці параметри більш жорсткіші, ніж в європейських країнах.
І ще одне питання, про яке ви почали вже говорити, це свердловина і труби. Для багатьох громадян насправді досі є дивним, коли я розповідаю, що в Луцьку вода береться зі свердловин, які є досить такі глибокими, орієнтовно близько 100 метрів, а не із річки. Річкового забору в місті Луцьку давним-давно немає. Це ще річкові забори, вони працювали ще там в 80-х роках, коли було дуже велике потужне виробництво в місті Луцьку. Навіть ряд підприємств мали свої власні річкові водозабори, той самий завод КРЗ. У них для технології використовується дуже багато води, тобто пара, для того, щоб розпарювати целюлозу, картон і так далі, щоб виготовляти свою продукцію. То в ті часи дійсно був річковий водозабір. На сьогоднішній день місто Луцьк отримує воду для централізованого водопостачання виключно тільки з свердловин. Річковий водозабір, взагалі його як такого не існує на сьогоднішній день. Чи можна сказати, що з крану тече артезіанська вода? Так, так. Це артезіанська вода, ну, тому що свердловини, ну, в залежності від горизонтів, де пробурюються ці свердловини, глибина в нас коливається від 80 навіть до 120 метрів. А чи є якась далі ще очистка, наприклад? Тому що інше питання і міф ще, який постійно підтримується серед громадян, це хлорка. Що от прохлорували просто воду, і от вона має якийсь такий специфічний запах. В будь-якому разі та питна вода, яка подається в наші водогони і вже безпосередньо попадає до споживачів, вона проходить не тільки очистку, а і знезараження. Тому що ми повинні дотримуватися, знову ж таки, повертаємося до цих санітарних норм і правил, до якості питної води. Ми повинні забезпечити оці от мінімальні показники, які визначаються Санпіном. Що стосується хімічного складу, фізичного складу, відсутності будь-яких там мікробіологічних добавок там чи кишкових паличок і так далі. Тому в нас на кожному нашій станції водопідготовки є повний цикл для того, щоб очистити воду, її знезаразити і провести контроль її якості щоденно. Тобто вода, яка попадає до наших споживачів, вона щоденно контролюється по всіх параметрах. Але чи справді хлор використовують? Ні, ні. В років вже з 15, певно, місто Луцьк не користується хлором води. Ми використовуємо розчин гіпохлориду натрія, який готується на основі кухонної сілі. Маємо свої власні установки. Фактично підприємство закупляє тільки кухонну сіль і самостійно виготовляє цей розчин гіпохлориду натрію. І вже наша хіміко-бактеріологічна лабораторія вже коригує відсоток, який об'єм гіпохлориду натрію треба подати в резервуари чистої води для того, щоб не заразити і забезпечити показники. Тобто тут ми повністю автономні. Головне, щоб тільки була сіль. І про безпосередньо воду із скважини. Чи вистачить її усім? Тому що місто зростає. І чи не виснажаться скважини досить швидко? Ну, на сьогоднішній день ми працюємо фактично на тих свердловинах, які були збудовані ще там 20 років тому назад. Зараз ми останніх 2 роки, провівши певні дослідження, дослідивши дебити свердловин, їхню продуктивність, ми за останніх 2 роки пробурили 5 додаткових свердловин для того, щоб мати резервні свердловини в випадку того, що може бути, що літо буде сухе, що понизяться водоносні горизонти і, можливо, не буде достатньо води, то ми для цього зробили певні підготовчі роботи, маємо готових 5 свердловин, які можуть бути введені в роботу в будь-який момент. Тобто вони є резервними на даний момент? Так, на сьогоднішній день вони є резервні, вони готові до використання. Ми тільки встановлюємо насосне обладнання і можемо звідти відбирати воду. І вже на сам кінець питання насуще, так би мовити, із відключенням електроенергії. В перші тижні, коли це відбувалося, разом з електроенергією часто зникало і водопостачання. Так. Зараз, я так розумію, Луцькводоканал вже повністю адаптований до відключень світла. Загалом, так, підприємство є адаптоване. Ми на сьогоднішній день вже повністю маємо весь комплект резервних джерел живлення, що, не дай Бог, якщо навіть і станеться повне знеструмлення міста Луцька, ми зможемо забезпечити подачу води. На жаль, є певні такі моменти негативні, що коли от по мікрорайонах здійснюються ці от погодинні вимкнення, в нас на мікрорайонах, особливо це 33-40 квартал, де високоповерхова забудова, там у нас стоять станції третього підйому, підвищуючі станції, які вже забезпечують необхідний тиск води для подачі її там на верхні поверха, там 7, 8, 9. І деколи так стається, що коли
знеструмлюють там певний мікрорайон у місті Луцьку, то ці от наші підвищуючі насосні станції так само залишаються без напруги. І в цьому випадку не можна сказати, що води немає взагалі в будинку. Є обмежена можливість надання цієї послуги, оскільки на рівні 4-5 поверху вода присутня за рахунок того тиску, який ми створюємо в себе на насосних станціях головних, на кожній станції водопідготовки. От цього тиску достатньо, щоб вона була на рівні 4-5 поверху. Нема світла на підкачці цій квартальній, відповідно, немає води на верхніх поверхах. Відновилося електропостачання, вода знову-таки відновилася. Чи плануєте, можливо, і ці додаткові станції збільшення тиску забезпечити резервними джерелами живлення? Є певна проблема, тому що необхідно, щоб це... Вони в нас стоять всі в приміщеннях бойлерних. Тобто це закриті приміщення, і встановити дизель-генератор, той самий, який міг би працювати біля цього приміщення, це треба на вулиці, він має бути якось закритий, захищений, щоб все-таки не вкрали його, скажімо так. Ну, на жаль, такий час є на сьогоднішній день. І він додатково потребує певних моментів в технічній частині для того, щоб включався автоматично. Ну, бо якщо наш персонал буде їздити його включати в ручному режимі, то все-таки все рівно пройде певний час, поки вони поїдуть включать, поки поїдуть відключать, то якогось ефекту такого сильного не буде. То тут треба певні технічні заходи вчиняти. На сьогоднішній день максимально те, що ми можемо зробити, це ми в постійному діалозі з енергетиками міста Луцька, щоб максимально адаптувати схему так, що якщо вже немає світла, то що і немає там якийсь певний час води. Я вас зрозумів. Дякую вам за те, що відповіли на усі мої запитання. І вдячний за вашу роботу, адже питна вода важлива для кожного. І лікарі так само рекомендують її пити чимало, для того, щоб організм постійно був насичений і гарно працював. Дякую вам. Дякую і сподіваюся до зустрічі. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі! Бережіть себе і будьте щасливі!